починати з нуля завжди складно. Шукати себе у іншому місці ще складніше. Сьогодні в нашій студії ми запросили гостю, яка своїми власним зусиллям змогла побороти і подолати усі складнощі. І відкрила навіть не одну кондитерську. Це Анастасія Закревська, кондитерка. Дуже раді вас бачити в нашій студії. Добре. Ми знаємо, що у вас все вдалося, що ви з Донецька приїхали сюди. І тепер зараз вже маєте не одну навіть свою справу власну. Розширяєтеся, і це дуже добре. І нам хотілося б дізнатися, як все у вас склалося. І взагалі про кондитерство трошки більше. Ось з того, як ви починали, як ви все зробили. І сьогодні в студії ми навіть зможемо зробити декілька десертів. Дуже хочеться, щоб у вас в житті склалося все добре. І щоб і надалі ще було ще краще. Тож, знайомі, Анастасія, раді, що ви тут у нас. Отож, будемо говорити про це, так? Так, звичайно. Я зараз хочу вибачитися, тому що я тільки навчаюся українською мовою. Тому що ми переїхали з Донецьку, так, і завжди ми розмовляли та думали російською, так. Тому я вибачаюсь, якщо мені щось не вийде, я прошу у вас допомоги. Ну, я стараюся. Так, звичайно, ми переїхали з Донецьку. Це було у 2014 році. Кондитерством я почала займатися у 2012-му. Декрет, що робити? Стало нудно, грустно. Малеча була дуже добре себе почувала, тому я почала випікати. Випікали ми на замовлення. Потім поширили сарафанне радіо. Угу. Так, дуже смачні були ваші смаколики, так? Я на це багато часу витрачали, вчилися, мабуть. Так, звичайно. Але в мене є технічний напрямок. Так, звичайно. Він мені допоміг відкрити кондитерську, але він мені не допоміг в моїх кулінарних виробництвах. Звичайно, так. Тому я навчалась на різних майстер-класах, де здалегідь другий міста, Київ, Харків, Донецьк, Дніпро, я навчалась де тільки можна. Угу. Дуже їздили багато сертифікатів, так, звичайно, ми вибирали. А взагалі потрібно? Ви ж і так вже знали, що потрібно. Ні, потрібно, потрібно так завжди навчатись чомусь. Навіть зараз є нові десерти, такі як японські моті. Так, це дуже популярний навіть зараз десерт, і ми також навчалися онлайн вебінари, тому що у японців? Японців. Ну, я насправді багато. Але майстер-класи дивились і у японців, тому що зараз навчатися дуже складно, тому що немає у кого. Ніхто не приїжджає, дуже складно, все бояться, тому ми навчаємося онлайн, вебінари. Так, дивилися у японці також. Угу. Ну, в них взагалі все інакше. І якщо вони, наприклад, готують, вони навіть замотують не так, як ми. Так, і все, що вони роблять. Ми під себе все зробили, під себе. Також навіть упаковку ми заказуємо, тут немає цієї упаковки для моті, ми її заказуємо заздалегідь. Легіть їде з Києва, з Китаю. О, багато так всього. Тобто, справді, бачите, як все змінюється і поширюється. Це дуже добре, що різні смаколики можуть ходити світом. Але десерт оцей Павлова, який сьогодні це у вас буде. Це дуже популярний десерт нашої кондитерської. Дуже багато отзивів, що наша Павлова – це найкраща Павлова у місті. Я не боюсь цього говорити, тому що так воно і є. Ну що ж, ми сьогодні, ви покажете майстер-клас? Так, звичайно. Ну, дивіться, тут що, основа повинна бути, основу ви заздалегідь готуєте. Звичайно, вона випікається у духовці майже 2-2,5 години. О, вона повинна на маленькій температурі, низенькій, випікатися. Це десерт ось такий. Прошарок дуже смачний, хрумкий, але усередині він м'який.
Ось як. Так. Ну, тоді він буде ще смачніший, тому що тут дуже важливо дотриматись якраз золотої середини, коли не пересушити, не перепалити, а часто ми можемо побачити навіть жовтуваті такі відблиски, це вже говорить про те, що трошки його перетримали. Все буває, тому що зараз дуже складно з напругою. А духовці працюють на пределі. Угу. Тому це майже буде. Це не від кондитера залежить. Ну так, звичайно. Це дуже складно. Але, бачите, ви все змогли зробити. Зробила. І я от не тільки про ці зараз кажу десерти, а про ту взагалі можливість, яка у вас є. Ви налагодили виробництво, ви зробили не один навіть десерт, у вас їх багато. От скільки, так, хотіла спитати, скільки? Оце дуже багато, тому що ми поповнюємо асортимент. Ми багато є. Навіть є класика, такі як Наполеон, медовік, кучерявий пінчер, дуже полюбляє в Дніпрі люди. Також є французькі десерти, такі як мусові десерти. Дуже легкі, невесомі, дуже різнобагаті по вкусу. Mm-hmm. Ну, можна ж туди додавати різні наповнювачі, так? Щоб він мусовий був, тільки ягідний, наприклад. Все натуральне. Ми не використовуємо якісь ароматизатори, якісь стабілізатори. Ні. Тільки натуральні продукти. Ну, тому ви популярні, тому що зараз люди хочуть їсти натуральні продукти. Так. Ніхто не хоче псувати собі здоров'я. Так, звичайно. І те, що можна купити з ароматизатором, можна купити будь-де, так? Звичайно. І там все це вказано, вони є. Так. Ну, а вам довіряють, тому що... Звичайно. Також у нас для діточок зараз ми виробляємо натуральне морозиво. Дуже вони полюбляють наше морозиво. В нас є понад 10 смаків, також з натуральними наповнювачами. Якщо це полуниця, то полуниця. А якщо це фісташкова паста, то це фісташка натуральна. Ну, так, мабуть, звичайно. Воно дороге. Ну, звичайно ж, не дуже дороге. Майже за 100 грам 60 гривень. А скажіть, от як вам так вдається стабілізувати все, так, весь процес, і при тому не підвищувати ціни? Зараз ми розуміємо, що ринок такий складний. Підвищуємо, але не забагато. Тобто 5-10 гривень прощитуємо з себе решту. Звичайно. Угу. Ну, для того, щоб взагалі стабільно працювати. Що для цього потрібно? Окрім, там, можливо, вашого розрахунку, який у вас є, як так. потрібно вести справу, вам ще потрібно розуміти, які є потреби ринку. Звичайно. І що саме будуть замовляти, щоб воно не пропало у вас. Ні, це дуже складно, тому що сьогодні люди беруть одне, а завтра приходять з іншими, другими потребами, тому що дуже важко, дуже моральний стан, навіть після нічних обстрілів. Люди бажають видихнути і ще міняється. Угу. Ну, можливо, щось хочуть солоденьке, щоб трошки покращити свій настрій, так? Звичайно. Тому що насправді важко. Важко. А тут солоденьке, ну такий десертик з'їв, іначе трошки легше. Тобто ми виробляємо маленькими порціями, так? Угу. Ми робимо Павлову 2-3 штуки. Купив, да, з'їв наш гість, ми зробили свіженьку. Ми не робимо навіть там 10 і викладаємо по чуть-чуть. Ну, це дуже добре, бачите, так. Якщо так, то все піде. Так. Якщо залишається, самі їсти? Ні. Ні, я не полюбляю десерти. Ви не любите десерти? Ні. А хто ж у вас це все поїдає? Діточки є. В мене є маленька дитина, є старша, вони люблять десерти. Угу. Так, ну що, може ми спробуємо тоді так, під вашим керівництвом зробити? Так, звичайно. Потрібно фартушок. Фартушок, так, задоволення. Звичайно. Анастасія, фартушок. Я зараз все це зроблю, так? Так. Ага. Так, надінемо фартух. Рукавичку одну вам, одну мені. Добре. Так, фартушок. Так, звичайно. Застебнути. Я крем, а ви начинку, добре? Добре. Спочатку начинка? Спочатку крем. Спочатку крем. У нізу крем спочатку. Угу. Трошки. Так. Трошки. Угу. Потім я одну вам покажу. Так, я зараз теж рукавичку. Так, да. Потім начинка. Начинку ми багато. Це навіть вишня, але ми в Павлову додаємо малину.
Так, звичайно. А я тепер я. Да, так. Да. Отак. Угу. Угу. Добре, як професіонал ви к нам, не? А я теж люблю десерти готувати. Мені дуже подобається. Ви знаєте, я вже багато десертів скуштувала і перепробувала їх теж виготовляти. І насправді я розумію, наскільки це складно. Я думаю, вам сподобається. А тепер крем. Знову крем? Робимо. Ага. О, як гарно. Слухайте, це таку... вже... Це вже ось, і смачно, угу. І як тільки добре це буде виглядати, подивіться. Так, звичайно. Mm. Ось так можемо ми заповнити. Так. Можна зробити трояндочку. Так, звичайно. А можна зробити ось... Як бажаєте. Як захочеться, так? Так, так, ми можемо, звичайно. І так зробити. Так. Трошки, так. Якщо є... Нічого, добре. Ось, так. Нехай буде так. Сезон полунички. Ой, полуничка. Оп. З хвостиками залишаємо, так? Майже. Чи знімаємо? Чому ні? А чому так? Чому ні? Якщо хтось хоче, якщо звичайно. Комусь... Оп, і у рот. І з'їв, так. З'їв, а що тут? Що у нас тут є? Слухайте, а може ще сюди трошки додати? Як ви як вважаєте? Я просто не знаю, які є пропорції, ну, до речі. Ну, ось це норма. Щоб не переборщити. Тому що крем теж, він навіть не солодкий, тому що безе дуже солодке. Тому крем... Не дуже не солодкий, дуже солодкий. Він такий так, нейтральний. Звичайно, нейтральний. Угу. Тобто і вішня або малина теж додає кислинки. Тому що в Павлова, повторюсь, дуже солодкий десерт. Угу. А коли крем і начинка полуниця або малина, вона додає такі кислинки. Так. Ну що, так по дві? Ну, чи ну, як? Дві якось не дуже. Не дуже. Давайте пусть тоді. Буде три. Хай буде три. Вот, добре. Так, добре. Ось так, так три да, звичайно, полунички. Звичайно. Mm. Ще можна м'ятою або черникою. Це краса. На ваше... Смачно. Скажу. Ну, да. Я вище покажу. Покажу добре, просто. Звичайно. Дивіться, як воно це все виглядає гарно. Це просто чудовий десерт. Ось так можна його вже презентувати. Анастасія, бачите? Так, звичайно. Солодощі. Я думаю, що багато хто взагалі полюбляє такі десерти, коли є білок. Білковий крем, так. Так? Коли є вершки. Угу. Ну, там навіть не вершки, це крем на основі сливочного вершкового сиру. Ага. Каліфорнія або Філадельфія, тобто він немножко соленуватий. А, навіть соленуватий, звичайно. Тобто він ще смачніший звичайно. Потім буде. Сахарна пудра і небагато вершків. Це взбивається міксером і вершкова воздушна маса. Дуже смачно. І це, бачите, не буде такого жиру. Так, звичайно. Коли просто вершки, то ми розуміємо, що це дуже буде калорійно. Це сливочний вершковий сир. А вершковий або... сир. Так, звичайно. Він дуже смачний, до речі. Так. Ну, але тут знову ж таки, якщо ви використовуєте такі дороговартісні продукти, так. То вам потрібно, мабуть, розрахувати, щоб вам вистачило. Звичайно, можна на ще. Все. Можна ще. Можна ще, но ясно, все по грамам. Так. Все по грамам так, треба звичайно, знати. Все по грамам розраховується. Можна для себе коханою ще, но для продажу це треба все по грамам. Ось так. Так. У вас є чіткий розрахунок, скільки так, грамів чого карти. Ви використовуєте? Звичайно. Технічні? Технічні карти. Мої дівчата роблять, або я тільки теж з кухні не виходжу. Я теж випікаю, я теж роблю десерти, тільки по розрахункам, по тих картам. Звичайно. Угу. Скільки часу потрібно вчитися? От ви казали, що ви все життя вчитесь, так. І навіть коли вже наче все знаєте і вмієте, все одно продовжуєте ні, це я робити. Продовжую вчитися. Це неможливо все знати. Неможливо. Це не мені стидно вчитися і ще раз вчитися. Так. Я полюбляю вчитися. Це додає сил, додає енергії. Який взагалі найскладніший, на ваш погляд, був майстер-клас? І що вам не вдавалося? Чи були такі випадки у вашому житті професійному? Так, звичайно, це є у кожної людини, так? Це мусові десерти, дуже складні десерти. Майже в мене не дуже виходить київський торт, тому що там безе довго сушиться з горіхами. Він в мене чомусь не виходить, я його відклала. Тому... Ну, є якісь звичайно. Такі, мабуть, ваші фаворити, які ви дуже любите і постійно виготовляєте? Звичайно, ось... Сезон полуниці, я дуже кохаю, люблю полуницю. В мене зараз, ми запустили зараз полуничний чизкейк. Угу. В нас дуже багато чизкейків. Це лімони, лаванда з черникою, смородина,
дуже багато снікерс, чизкейк, а я полюбляю з желірованою полуницею чизкейк. Там є така... Прослойка, мабуть... желірована, чи желешка, сирний, сирно-вершковий прошарок, тобто основа височна, та зверху це полуничне желе. Це дуже... Як це смачно! Да, ви там вже розповіли, вже от смачно! Собі вже уявляєш, кохаю. Наскільки це може бути класно. Да, єдине, що чому ж ви не любите десерт? Є якийсь взагалі ваш улюблений десерт? Ні. Чи ні? Ні. Не любите солодке? Ні. Ви, м'ясо. М'ясо любите? М'ясо. Може, так, треба було м'ясо? Може, ще в майбутньому м'ясо я кохаю робити руками. Я дуже радію, коли діточки говорять, яке смачне морозиво, яке смачне десерти. Ми робимо десерти на замовлення, дитячі торти. Так, це дитяче свято. Діточки, ну, це коли я бачу їх очі, ну, це здорово. А ви знаєте, то найголовніше. Це знає, це говорить про те, що ви зробили свою справу. Звичайно. І ваша справа вдалася. Оце я полюбляю, а коштувати ні. Ну що ж, хочеться вам побажати успіхів і в подальшому обов'язково, щоб ви знайшли і ще більше своїх поціновувачів, щоб вже казали, що не лише Павлова найкращий у вас в місті. Ще меренговий є, чизкейк. А щоб всі ваші десерти були найсмачнішими. Я впевнена, що люди просто, можливо, не все ще коштували, так, а якщо звичайно. Вони скуштують, то будуть знати, що це справді найкраще, що може бути. Добре. Ну що ж, тоді ми будемо прощатися, але вам бажаємо розвиватися, дякую. Набиратися сил і взагалі дуже добре почуватися, як в нашому місті, так і в іншому, щоб це вже стало вашою такою оселею з усіма плюсами, як дякую. То кажуть. Дякую. Анастасія Закраєвська, кондитерка, сьогодні була в нашій студії. Дуже дякую. Добре, що ми змогли поспілкуватися і показати, як виготовляється такий смачний десерт. І хочемо, щоб все було ще краще. Ми зустрінемося з вами вже незабаром з наступним гостем.